партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 16 травня 2004 року на Євробаченні у Стамбулі перемогла українська співачка Руслана Лежичко. Цього року Україна теж увійшла у фінал пісенного конкурсу. Нас на Євробаченні 2013 представляє співачка Злата Огневич. Якою ж буде погода 16 травня, вам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 16 травня для мешканців області – мінлива хмарність. Місцями короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці – слабкий туман. Вітер сильний. Температура повітря вночі – 8-13 градусів тепла. Вдень потепліше – 21-26 градусів тепла. Прогноз погоди на 16 травня для тернополян – мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ, гроза. Вдень без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер сильний, температура повітря вночі 10-12 градусів тепла. Вдень потепліше, 22-24 тепла. 16 травня шановують пам'ять мучеників Тимофія та Маври. Народні прикмети кажуть, у цей день погода стає холоднішою. Якщо на Маври цвіте черемха, чекай похолодання. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.